щойно зачата, а вже падьор! Добро! Ура! Ми України! Це Шевченко! Тощо Андрій! І тощо Тарас! Де не потримають карпатські вершини! І зараз гляне також у нас! Доброго ранку! Ми з України! Жужина у моря, ах, Одесса, ты знала много горя, ах, Одесса, любимый наш город. Мы с Украины, Степана Бандеры, мы рідні сини і доньки, ми козаки з Запорізьких рівнин, а шаровари, то наші штани, юху! Доброго ранку, ми з України, наша земля, наших сил джерело, слава і воля! Героям навіки! А Путін це зло! Доброго ранку, українці! Ми послаємо на дно кораблів! Бум! Це в нашому дому будуть шмаліни! І шалі першалі, не наче шмалі! Доброго ранку! Ми з України! Є мрія найбільша, саме у нас! І мрія про те, що буде єдиним. І Захід, і Схід, і Крим, і Донбас. Доброго ранку, ми з України. Це наша галина воду несе. Любимо щиро свою батьківщину. Бо Україна понад усе. Театр студія.